На цьому етапі здається, що тісто дуже липке, але ви вимішуєте буквально 5-10 хвилин і воно кардинально зміниться. Завдяки механічній дії на тісто білок всередині борошна буде краще розвиватися і триматися між собою. На даному етапі здається, що борошно потрібно додавати обов'язково. Вимішуйте його 10 хвилин і результат вас приємно здивує. Якщо ми зараз додамо борошно, то наше тісто вийде занадто тугим. І м'якиш не буде таким повітряним та ніжним. Також можна вимішувати в тістомісі з насадкою крюк. Або використовувати такий метод. Берете ваше тісто, підіваєте його руками, піднімаєте, кидаєте на стіл, закидаєте. Піднімаєте, кидаєте, закидаєте. Так, глютен в борошні буде ще більше розтягуватись і набухати, і зробить наше тісто ще більш еластичнішим та м'яким.